Шановні брати і сестри, всіх вас щиро вітаємо з прийдешнім святом Різдва по плоті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. 2000 років, трошки більше, ніж 2000 років назад, звершилася особлива подія. Подія, яка змінила весь світ. Подія, після якої світ своє літосчислення рахує так, від Різдва Христового. Це не просто подія. Це особлива таємниця, яка відбулася, по слову Святого Письма, велика благочестя тайна, Бог явився у плоті. Всесильний Бог став людиною. Той, хто створив людину, став людиною для того, щоб людину спасти. Бог став людиною, каже Святе Письмо, для того, щоб люди стали Богом. І ось ми знову переживаємо, по-новому відзначаємо це дивне свято. Свято, в якому має бути все. Тому що Бог явив нам все в цьому святі. Найперше, звичайно, свою любов. І цей приклад любові – це вже не просто заповідь нам, що треба робити. Це те, що Господь нам сам показав. І знову цитуємо Святе Письмо: «Так Бог возлюбив світ, що віддав Сина Свого єднородного, щоб всякий, віруючи в Нього, не помер, але мав життя вічне». І ось цей Син Божий, Логос, Слово Боже, Син Божий, прийшов у світ, став маленькою дитиною, народився у Віфлеємі, народився у хліву, щоби ніхто, не малий, не великий, не слабий, не сильний, нездоровий або хворий не міг сказати йому, що «Господи, ти про мене забув». Господь прийшов для всіх. Він прийшов спасти всіх і допомогти всім. В той же час Він ніколи не порушує нашу свободу. Тобто Він нас закликає, Він нас запрошує, приходьте, але Він ніколи не порушить нашу свободу. І Він кличе нас прикладом своїм. І цей приклад – це приклад любові. Це приклад жертовної любові, яку сьогодні так, напевно, не хватає нашому суспільству, всім нам. І тому в цій божественній любові ми маємо побачити відголосок і своєї любові, бо в нас самих є образ Божий. І оцей образ Божий найкраще може проявитися саме в любові. І тому ми всі можемо, напевно, можемо і повинні принести Богу свої дари. Все те, що від нашого серця. А найкращий дар Богу, знову ж, як пише Святе Письмо, це наше милосердне серце, бо милосердя – це образ любові. І тому, звертаючись сьогодні з різдвяним привітанням до вас всіх, пропоную всім нам це свято відзначити саме любов'ю. Згадати всіх тих, кого, на жаль, вже з нами немає. З любов'ю згадати, помолившись за них, тому що вони залишили світ в нашому житті. Обов'язково привітати тих, хто для нас є рідними, тому що це ті люди, за яких ми найперше відповідальні перед Богом, а потім згадати всіх-всіх тих, хто потребує нашої допомоги, всіх скалічених, немічних, хворих, всіх тих, хто може десь у в'язниці, згадати всіх без виключення. Подякувати всім тим, хто були в нашому житті, хто є в нашому житті. Подякувати всім тим, хто стоїть на сторожі нашої свободи, хто стоїть на сторожі нашого миру, хто стоїть на сторожі нашого здоров'я, хто стоїть на сторожі наших вмінь, тобто всіх-всіх. Якщо ми так зробимо і з любов'ю звернемося до них, або прийдемо до них, або допоможемо їм, то ми, звичайно, принесемо таким чином Богу той унікальний дар. Дар любові, який, звичайно, може бути відданий Богу лише тоді, коли ми його віддамо ближнім. Якщо так буде, то Різдво по плоті Господа нашого насправді буде для нас Різдвом Бога в світі, Різдвом Бога в нашому серці. І тоді в нас перед нами не буде виникати питання, коли святкувати Різдво, в який день. Бо якщо Господь не народжується в нашому серці, то календарна дата не має значення.
Але якщо Бог народжується в нашому серці, то тоді кожна дата Різдва Христового, чи по Григоріанському, чи по Юліанському календарю, знаходить новий сенс, новий зміст. Тому вітаю щиро всіх вас. І нехай кутя буде солодкою напередодні свята. І нехай радість колядки буде у всіх, тому що немає нічого більшого, ніж ця радість, яку сьогодні ми з вами можемо звершити. Звершити у Різдві Бога нашого. І ми сьогодні не можемо казати, що ми самі. Тому що якщо Бог прийшов у світ, став людиною, то ми вже ніколи не будемо самі. Ми ніколи не будемо одинокими. Він завжди буде біля нас. І в радості, коли ми радуємося, і нам здається, що оця радість найбільша. Господь обов'язково у цій радості з нами. І в скорботі, і в хворобі, і всьому Господь завжди буде з нами. В серцевині всіх цих наших, всього того, чим ми живемо, Господь буде з нами. Ми це точно знаємо. Він сьогодні приходить в світ, приходить як немічне немовля. Приходить знову ж, чому так кажемо, не в царських палатах. Саме тому, щоб сказати всім, що я для вас всіх, я з вами усіма. І тому ми кажемо сьогодні в радості. Христос рождається, славімо Його. Кажемо всім без виключення. Тому що якщо Христос рождається, то світ буде Його славити. Бо якщо Бог став частиною світу, якщо Бог звершив цей кеносіс свій унікальний, тобто сам себе зробив маленьким для того, щоб ми стали великими, то яка велика честь для нас, для людей, бути Божими. Святом, дорогі брати і сестри, нехай Господь управить в радості святкувати, колядувати, щедрувати і прибувати в мирі і любові, тому що саме це Господь нам заповідає. А ще Господь нам заповідає не боятися. І сьогодні так янголи сказали пастушкам, не бійтеся, бо у світ народ приходить той, хто спасе світ. От і нам сьогодні треба про це пам'ятати. Не боятися нікого і нічого. Бо якщо Бог з нами, по слову апостола, хто проти нас? Христос рождається, славімо Його.